Скажіть, будь ласка, куди ви діваєте пусті пляшки пластмасові, які ви знаходите на смітниках? Куди? Що ви потім з ними робите? Продаю на базарі. Кому? Чому молоко продають? Тим жінкам на базарі, які... Продають молоко. Продають молоко. Ви приходите, даєте їм пляшки і за них отримаєте кошти? Так, я чисті тільки збираю і відводю. Добре, дякую вам. Мани, ми не люди, а карманы, а карманам, как известно, денежки нужны.